Ділові розмови Грицько Бойко. Щоденно після школи у Петрика і Вови усе по телефону йдуть ділові розмови. Здоров, здоров, як справи? Що робиш, я питаю. Та ось по телефону з тобою розмовляю. А як у тебе справи? Та справи те, що треба. А що ти зараз робиш? Та от дзвоню до тебе. Ну що ж, бувай здоровий, бо вже пора кінчати. Ще ж треба подзвонити до Роми і до Гната.